Майже 4 мільйони гривень. Саме стільки заробітної плати боргують івано-франківцям. Вже традиційно рейтинг найбільших боржників очолюють місцевий шкірзавод і пресмаж. У міському департаменті соцполітики бідкаються, не можуть ніяк вплинути на ці організації, аби змусити їх віддати гроші. Боржники не реагують навіть на кримінальні провадження. Такі проблеми чиновники пояснюють недосконалим законодавством. Зверталися ми вже з листами і до київських фірм, по спіловору київської фірми, і в прокуратуру Київську, в інспекцію праці Київську, для того, щоб провести ці всі заходи, які можуть бути проведені в правовому полі. Але я вважаю, що законодавство наше є недосконале, і тому виникають якраз оці всі питання, тому що вживаються заходи, кличемо ми тих акціонерів, десь є і кримінальні справи відкриті, кримінальні провадження йдуть по керівниках, але результату як такого немає. Міська влада має проблеми не лише з боржниками, але і з недобросовісними підприємцями. Йдеться про тих, котрі нелегально оформлюють своїх працівників. З початку року в Івано-Франківську виявили понад 600 таких нелегалів. Підприємців покарали, втім вони і надалі продовжують брати на роботу без трудової книги. А є ж такі, які хронічно. Є суб'єкти підприємницької діяльності, де виявляють працівників, які не два тижні, а рік без оформлення працюють. От, як ви думаєте, на Заході, в Європі, куди ми дуже хочемо попасти і декларуємо, от чому там зовсім інша картина? Загалом, з початку року чиновникам таки вдалося легалізувати понад 600 тисяч гривень заробітної плати, а півтисячі івано-франківців офіційно влаштувалися на роботу. Про виявлені порушення міська влада радить повідомляти або в електронну приймальню на сайті міськвиконкому, або у департамент соцполітики.